Добрий вечір тим, хто увімкнув телеканал «Правда» тут. В студії новини Анастасія Литвина. Продовж наступних 45 хвилин будемо підбивати підсумки понеділка, 8 липня. Із яких подій почався новий календарний тиждень? Дивимось разом. ДТП з українцями в Польщі. Що стало причиною травмування 11 наших співвітчизників? Розмова з Путіним замість телемосту. Зеленський звернувся із пропозицією до російського лідера. Коментар агресору. Філарет з'явився в ексклюзиві на головному пропагандистському каналі Росії. У Польщі перекинувся автобус з українцями. Аварія трапилась на відрізку автотраси А4 поблизу міста Ополе. Пасажирський транспорт саме прямував у бік Вроцлава, аж раптом за нез'ясованих обставин з'їхав у кювет і впав в канаву. На момент аварії в автобусі перебували 37 пасажирів, серед них дитина. В результаті інциденту поранення різного ступеня тяжкості отримали 11 українців. П'ятеро з них були доставлені до лікарні. До медзакладів поранених доправлялися допомогу вертольотів служби порятунку. Окрім того, до місця події прибув транспорт, який відвіз українських громадян до Ольшанце, звідки вони мали продовжити подорож іншим автобусом. Згодом, прибувши до поліцейського відділення, 50-річний водій зізнався, що заснув і прокинувся лише під час зіткнення. Увірвався до розважального закладу з вогнепальною зброєю і поранив працівницю у плече. Справжній екшен розігрався в столичному ресторані на масиві Троєщина під ранок. Як встановили поліцейські, охорона закладу впродовж вечора наполегливо не пускала одного з іноземців кавказької зовнішності всередину. Чоловіка цей факт неабияк розлютив. Він дістав зброю і поцілив у вартового. На щастя, в секьюріті він не влучив, але, скориставшись метушнею, прорвався на кухню закладу і відкрив вогонь ще й там. Одна з куль потрапила в дівчину бармена і пройшла на виліт через плече. Медики, які прибули за викликом, шпиталізували працівницю до найближчої лікарні. Сам стрілок із місця зумів утекти. Теледіалог задля відновлення миру. Такою відповіддю один з українських телеканалів відреагував на збурення українців і політиків щодо анонсованого напередодні телемосту. В ефірі програми «Вести неділі» на російському пропагандистському каналі «Росія-24» Дмитро Кісельов повідомив, що 12 липня відбудеться телеміст між каналом РФ і українським телемовником, який входить до медіагрупи кума Путіна Віктора Медведчука. Анонсований теледіалог різко розкритикували низка українських політичних сил. Націоналістичні організації одразу закликали до масових акцій спротиву. Разом з тим, керівництво українського телеканалу запевнило, що більшість українців закликають все ж до діалогу з росіянами. На ситуацію вже встигли відреагувати в СБУ і РНБО. Там дотримуються позиції, що телеканал Медведчука повинен понести відповідальність, оскільки проводить спільні заходи з підсанкційним російським мовником. Не забарився з реакцією глава української держави. Анонсований телеміст – це просто дешевий, але небезпечний піар-хід перед виборами. Мета якого знову поділити нас з вами, всіх українців, на два табори. Одному табору політики розкажуть, звісно, давайте поговоримо, надо забувати обіди, ми ж братські народи, подумаєш, тисячі погибших наших ребят. Другий табір політики закличуть обуритись. Гарант зауважив, що будь-які напади на український телеканал, як словесні, так і фізичні, будуть одразу підхоплені російськими ЗМІ і презентовані глядачам як показовий приклад утисків журналістів і відсутності свободи слова в Україні. Разом з тим, впевнений Зеленський, цей медійний трюк стане чудовим приводом для Росії на міжнародній арені вимагати скасування санкцій. Мовляв, РФ прагне діалогу, а Україна знову відмовляється йти на переговори. Від всі ні. Прекрасно и мирно живут один с другим по соседству, у ведомому селі під Києвом. И після показових потасовок у Верховній Раді України та перепалок у студіях політичних ток-шоу вони спокійно збираються за трьохметровим парканом чийогось маєтку та піднімають келихи з дорогим віскі, який, до речі, коштує як 3 ваші місячні зарплати. Президент України зробив зустрічну пропозицію вже до самого очільника Російської Федерації Путіна. Він пропонує зустрітись у Мінську за круглим столом разом з очільниками інших європейських країн та США. Кампанію для розговору пропоную наступну. Я, ви, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, прем'єр Великобританії Тереза Мей, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франції Еммануель Макрон. Місто
Думаю, Александр Григорьевич Лукашенко с удовольствием примет нас с вами в Минске. Мы не меняем и не отказываемся ни от каких дипломатических форматов. Не встиг скандал довкола ймовірного телемосту вщухнути, як представники українського медіаресурсу сповістили про його скасування. Пояснили тим, що журналістам і працівникам ЗМІ стали надходити прямі погрози про розправу над ними самими і їхніми сім'ями. А тим часом новими скандалами продовжує обростати реноме почесного патріарха Філарета. Допоки перші особи країни на державному рівні осуджують телеміст з росіянами, Філарет дав інтерв'ю співробітниці того ж пропагандистського телеканалу «Росія-24» Ганні Афанасьєвій. Матеріал під назвою «Нічого святого» оприлюднено на ютуб-каналі. У ньому Філарет розкритикував Томос і діяльність Православної церкви України. Загалом скарги стосувалися не лише загальнодержавних питань, але й особисто п'ятого президента України і нинішнього предстоятеля ПЦУ. Якщо б був поставлений вопрос о том, що я відстраняюсь від управління церковью, я б на такі умови не пішов. Правильно я розумію, що вас фактично обманули? Да, обманули. І президент обманув, і митрополит Епіфаній обманув. Досить свавільна поведінка Філарета схвалення в лавах помісної церкви не знаходить. Разом з тим зауважимо, що сьогодні минає рівно 3 місяці, відколи було зафіксовано останній перехід парафії до ПЦУ. Тоді, 8 травня, до новоствореної церкви приєдналась релігійна громада села Новомихайлівка Донецької області. Загалом на сьогодні 520 парафіяльних храмів та 2 кафедральні собори Української православної церкви Московського патріархату перейшло до лав помісної церкви. А далі поговоримо про батьківську жорстокість. У Харківській області оголосили підозру 2 ювенальним інспекторам. Вони не відреагували на заяви бабусі, яка скаржила, що над її 3-річною онучкою знущаються її ж батьки. Доки правоохоронці нехтували заявами, маленька Даша померла від побоїв відчима. Надія півроку намагалася забрати свою онуку від горе батьків, адже за дитиною не доглядали і били. Востаннє бачила дівча за місяць до її смерті, схудло в половину. Тоді сама повезла знімати побої. Я так як опускаю, а в неї вся спиночка, так нижче копчика. Синяк на синяковій все. Але я притулила її до себе. Дашулька, сонечко моє, а що вони, б'ють тебе, да? Кажу, а хто б'є? Па-па. Жінка подала до суду, та поки тривала судова тяганина, дитину замучили до смерті. Відчим побив дівчинку, внаслідок чого стався крововилив у мозок. А донька Надії почала вигороджувати чоловіка, що ця дитина просто подавилась яблуком. Поховали 3-річну Дашу минулого вересня. Єдине, що лишилося від онуки – це голос на телефоні і кілька фото. Вона мене така була хороша, як дзвоночок. Це її будь-як. Проте смерті дівчинки можна було запобігти. Надія і раніше оббивала пороги райвідділу, центрів соцзахисту, проте від бабусі відмахувалися. Тож поруч із батьками, які зараз у СІЗО, взяли під нічний домашній арешт і 2 ювеналів, бо ті знехтували скаргами жінки. У вас є непоодинокі дзвіночки про те, що, скоріш за все, над дитиною можуть знущатися в сім'ї. У вас є вже навіть висновок лікарів. Ми постукали в двері, ми розвернулися і пішли. Це призвело до того, що врешті-решт чергове виховання батька в лапках призвело до того, що дитина померла. Та такий випадок не поодинокий. Лише на Харківщині зараз розглядається декілька справ, де ювенали чи соцпрацівники поставилися халатно до своїх обов'язків. Днями сколихнула країну трагедія на Одещині, де у пожежі згоріли 4 маленьких дівчат. Поруч на подвір'ї були їх матері. Жінки були настільки п'яні, що не помітили палаючої хати. І сусіди знали, що малеча часто в будинку залишається сама. Мамки добре пили,
обі, що та, що та. Я їх предупреждала, казала, що визву комісію, заберуть дітей. Баб Люба, не робіть це, не робіть це, бо ми все, ми вже не будемо пити. Але так відразу до разу і оп'ять харчину заляють. І... При цьому ані ювенали, ані соцслужба до родини так і не прийшли з перевіркою. Втім, психологи розробили комплекс діагностики – своєрідний тест, щоб з'ясувати, чи б'ють або знущаються над неповнолітніми вдома. Більше того, пропонуватимуть правоохоронцям обов'язково залучати психологів до судових розглядів, де порушуються права малечі. Тим часом наступне засідання у справі вбивства маленької Даші відбудеться уже 10 липня. Горе батькам загрожує довічне ув'язнення. Якби мені допомогли, Дашка була б жива. Ніхто мені не схотів допомагати. Новини «Правда» тут. Міноборони показали, як перевіряють бронежилети, перш ніж доставити їх в українську армію. Військові кажуть, захисне спорядження приймають партіями в кожній тисячі екземплярів. Для балістичної експертизи контролер з Міноборони взяв один на заводі підприємства «Темп-3000» в Богуславі. Там розташовані потужності для повного циклу виробництва. Закуповують ці бронежилети не тільки для армії, але й для інших силових структур. В міністерстві розповіли, замовили цьогоріч 20 тисяч бронежилетів і вже прийняли 11 тисяч виготовлених одиниць. Про випадки загибелі на передовій через неякісне оснащення тут нічого не знають і подібних фактів, кажуть, ніколи не фіксували. Учасники антитерористичної операції з багатьох районів Полтавської області продовжують відстоювати свої права. Оскільки місцева влада не хоче йти на зустріч захисникам своєї батьківщини, вони вирішили боротись самостійно. Понад 200 учасників АТО досі не можуть отримати обіцяні від держави земельні ділянки. В ситуації розбирались наші журналісти. Володимир Соломін в АТО пішов добровольцем у 2014 році. Служив у батальйоні «Азов». Після повернення його перевели у батальйон «Полтава». На передовій був рік. Правом на отримання землі для ведення сільськогосподарської діяльності скористався через 2 роки після повернення додому. 2 гектари виділили під Полтаву. Потім з'ясувалося, що її вже обробляє приватне підприємство імені Калашника. Саме воно і подало позов до суду про визнання недійсним правовстановлюючого документу на земельну ділянку. Тут питання в тому, що, як завжди, ми вже майже звикли до того, що є в нашій країні такі царьки, я думаю, вони себе такими вважають, яким закон не писаний, і вони роблять все, що їм заманеться за гроші. І ми вже не перший раз стикаємося з ситуацією, яка складається з землею, да, яку держава видає учасникам бойових дій. Як виявилося, земельну ділянку, яку розділили між учасниками бойових дій, тривалий час користувалося підприємство імені Калашника. Однак там відмовлятися від неї не хочуть. До 2011 року приватне підприємство імені Калашника користувалося зазначеною земельною ділянкою на законних підставах, тобто на підставі зареєстрованого речового права на дану земельну ділянку. До фактично 2017 року, коли ми дізналися про те, що дана земельна ділянка була поділена на 10 земельних ділянок і фактично роздана іншим фізичним особам. Тож справу було передано до суду, аби відновити права учасників бойових дій. Права нових власників землі у суді відстоювала адвокат Марина Кумечко. За її словами, державні акти на землю її підзахисні отримали на законних підставах. Вона була передана Держгеокадастром не одному Антошину, а декільком особам, учасникам АТО. І проєктна організація розробляла проєкти одночасно на всі ці земельні ділянки, тобто поділ земельної ділянки цілком відповідав нормам Земельного кодексу, закону України про землеустрій, і поділ земельної ділянки було здійснено проєктами землеустрою щодо передання власність третім особам. В управлінні Держгеокадастру кажуть, що, на жаль, таких судових справ в Полтавській області чимало. Прикро визнавати факт їх наявності, але вони є. І цих судових справ, я не скажу, що їх більше є, але, на превеликий жаль, поки що динаміка зберігається. Тобто в нас з загальної концепції десь близько 5% справ судових – це є справи, пов'язані з учасниками бойових дій. Як це виникає? Насправді,
Ті, хто судяться, це реальні учасники бойових дій, це не, знаєте, не ті, хто там отакі там різні схеми з землею пов'язані, де задіюють начебто учасників. А на суди ходять реально ті хлопці, які отримали землю або мають намір отримати, але з тих чи інших причин їм це не вдається. Після кількагодинного слухання справи суддя виніс вирок на користь учасників бойових дій. У тексті рішення судом буде написано підстави, за яких суд прийшов до тексту. Перш за все, це посилання на рішення апеляційного суду, яке на даний час не набрало законної сили, фактично як відсутнє, тому сторона позивача на нього не могла посилатися, оскільки не доведений цей факт. А також громадянин Антошин щодо встановлення земельної ділянки надання йому є добросовісним набувачом, який не вчиняв ніяких протиправних дій за отримання цієї ділянки. Всього на території Полтавської області зареєстровано більше 16 тисяч учасників бойових дій. Майже всі вже отримали земельні ділянки для ведення сільського господарства. Ми не розділяємо учасників бойових дій на учасників антитерористичної операції окремо і операції об'єднаних сил. Тобто це ті люди, які дійсно заслуговують на повагу і відзнаку з боку держави, в тому числі в пільгах і разом з тим земельним ресурсом. Що стосується забезпеченості, то за попереднім аналізом разом з громадськістю ми проводили такий зріз по районах, то з боку земель державної власності, де садівництво, особисте селянське господарство, зрозуміло, що забезпеченість становить на сьогодні близько 96%. Нині в судах області перебуває не одна справа. Загалом свої права на земельні ділянки відстоюють понад 200 учасників АТО. Костянтин Яхновський, Євген Ковальчук. Новини «Правда» тут. Початок нового відліку. Офіційний Київ сьогодні прийняв у себе лідерів Європейського Союзу в рамках саміту Україна-ЄС. Основним місцем проведення став Маріїнський палац. Там делегацію європолітиків приймав президент Володимир Зеленський. Серед головних тем порядку денного були українські реформи, виконання угоди про асоціацію з ЄС і питання безпеки. Окрім того, з нетерпінням чекали на погодження одразу 5 документів про співпрацю, в тому числі про інфраструктурний проект на Донбасі. За словами постійного представника України при ЄС Миколи Точицького, у спільній декларації вдалося врахувати 99% побажань Києва. Йдеться, зокрема, про питання територіальної цілісності, санкцій щодо держави-агресора і обмежень з огляду на паспортеризацію жителів Донбасу. За годину до початку саміту стало відомо, що своєї зустрічі в Києві відмінила високий представник ЄС Федеріка Могеріні, кажуть, через раптову застуду. Лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко завітав на Херсонщину, аби поспілкуватися із місцевими мешканцями. Як і більшість українців, херсонці висловили давно наболілі питання. Бойові дії на Донбасі, звичайно, тарифи. Адже молоді хлопці досі гинуть на сході України, а ціни на комунальні послуги зашкалюють. А можна я? Юрій Бойко завітав на Херсонщину, аби особисто поспілкуватися з місцевими. Зустрічали політика українськими народними піснями з хлібом та сіллю. Дякую вам велике, спасибі. Прекрасно співають. Головне питання, яке обговорив Юрій Бойко з громадою – завершення бойових дій на сході нашої країни. Також заявив, що саме опозиційна платформа «За життя» має чіткий план дій у цьому напрямку та відкрито заявляє, що вестиме переговори із країною-агресором. Я не боюсь сказати, що ми будемо вступати, і навіть вже вступили в прямі переговори з протилежною стороною, тому що світ не придумав іншого сценарію завершення війни, окрім, звісно, військового, якого немає, як переговори і сідати за стіл домовлятись. Тільки щоб не стріляли, не вбивали. На другому місці – питання тарифів. Люди бідкаються, що не спроможні сплачувати величезні кошти за газ та воду, особливо пенсіонери. Вони змушені віддавати останні копійки за комунальні послуги. Сильно подорожало всі послуги, дуже сильно. Люди не в силах. У мене мать пенсіонерка, їй потрібно почти всю пенсію дати за світ, за газ, за все. Що особливо цинічно зі сторони уходящої влади, ми брали той же русський газ, він же заходив нам в країну, потім по документам робили віртуальний ревіз, то, типу ми його отримали з Європи, і він приходив нам на 100 доларів дорожче. І ці 100 доларів вложились дополнительною тяжістю на комуналку, на всі товари, на хліб, на сахар.
на все, що покупають люди. Також, користуючись нагодою, голова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко представив кандидатів у народні депутати по 182-му та 183-му округах Володимира Сальдо та Михайла Опанащенка. Європейське майбутнє. Саме під таким гаслом провів свою зустріч у Чернівцях Петро Порошенко. Чернівчани дякували екс-президенту, ставили питання та слухали промови політика. Тисячі кілометрів доріг, десятки населених пунктів, сотні тисяч зустрічей, селфі і запитань. Команда Петра Порошенка продовжує подорожі Україною. Дякую. Дуже приємно. Дуже радий бачити. І велика вам подяка за ту роботу, що ви робите. Талі. Вона молодець. Дякую. Чернівецька область зустрічає п'ятого президента оплесками і співами. Безліч вражень і у команди Петра Порошенка. Віталій Гайдукевич після прогулянки з чернівчанами заявив, Євросоюз має трохи посунути свій кордон в бік України. Ми не йдемо в Європу. Європа – це тут. Ми йшли Кобилянською. Це Краків, це Прага. Пардоньте, посуньте трохи на схід кордону Євросоюзу. Це тут вже Європа. І ми маємо пам'ятати, так було завжди. І задача європейської солідарності, підкреслює журналіст, відновити історичну справедливість і привести Україну до повноцінного членства в ЄС та НАТО. А зробити це зможуть лише небайдужі і професійні у своїх галузях люди. І нам дійсно в політиці, я вважаю, повинні справжні, потрібні справжні люди. Нам не потрібні актори, які зараз грають роль політиків, які прийшли до влади і щось там смикають у ці речаги. Порошенко ж пішов, він інструкцію забрав з собою країною керувати, розумієте? І вони там посмикали, воно щось не... Ніяк не працює, розумієте? Для того, щоб держава запрацювала, а агресор припинив активний наступ, українська влада має бути сильною і відстоювати позиції Києва на міжнародному рівні, а проросійським силам всередині країни не давати шансу на реванш. Загроза реваншу абсолютно очевидна. І коли громадянське суспільство і відповідальні політики об'єднуються, у реваншистів немає жодних шансів. Коли ми на площі об'єднані, ми не дамо їм жодного шансу. Я дуже дякую вам за ваші очі, я дякую вам за вашу віру, дякую за ту довіру, яку ви надаєте нашій політичній силі. Ми виправдаємо цю довіру. Верховний суд скасував зобов'язання Центральної виборчої комісії провести повторне жеребкування партій для визначення їх порядкових номерів у виборчих бюлетенях на позачергових виборах Верховної Ради 21 липня. Отож, голосування відбудеться в зазначені терміни. Зауважу, напередодні 6-й апеляційний адмінсуд постановив провести повторне жеребкування серед політсил задля визначення їхніх порядкових номерів в бюлетенях. Пояснили це появою нових партій в списку, яким порядковий номер присудили поза жеребкуванням. Щодо цього партія «Слуга народу» подала касацію до Верховного суду, адже в разі проведення ще одного жеребкування довелося б заново передруковувати мінімум 5 мільйонів примірників бюлетенів, що призвело б до зриву виборів 21 липня. Тим часом Центральна виборча комісія вже уповноважила державне підприємство спеціального зв'язку від імені комісії здійснити передачу виборчих бюлетенів відповідним окружним виборчим комісіям. Процес передачі мають фіналізувати підписи про прийняття бюлетенів під відповідними протоколами. Нагадаю, на поліграф комбінації «Україна» в екстреному порядку друкують бюлетені, які ЦВК замовила в обсязі 63 мільйони, витратять на це 280 мільйонів бюджетних гривень. Українські національні лотереї заявили про припинення розповсюдження державної грошової миттєвої лотереї «Космолот». Закриття відбулося в ніч проти 6 липня, тож будь-які оплати за участь в державній грошовій лотереї «Космолот», прийняті після, вважаються незаконними і тими, що порушують закон України. Національна лотерея закликала громадян не здійснювати та не приймати ставок лотереї із 6 липня включно. Йдеться про всі ймовірні розіграші, які проводять під безпосередньою або схожою на «Космолот» назвою. Національний банк України вже в середу, 10 липня, вводить в обіг пам'ятні монети «Орлан Білохвіст» зі Сібла та Гнезельберу. Присвятили її одному із найбільших представників хижих птахів Євразії. Цей вид нині серед зникаючих і входить до переліку Червоної книги України та Європейського червоного списку тварин і рослин, що перебувають під загрозою зникнення. Номінал срібного орлана – 10 гривень, тираж – 2,5 тисячі одиниць. Тим часом Нельзельберовий відповідник має номінал 2 гривні і тираж – 45 тисяч.
Веселі конкурси, танці, народні пісні та автентичні обряди. Саме так на Київщині в селі Лукаві святкували традиційне свято Івана Купала. До свята долучилися наші журналісти. Подробиці дивіться за мить. Саморічний Іванко народився в ніч на Івана Купала. Це стало справжнім здивуванням для батьків, адже очікували на появу сина пізніше. Він мав бути Павлом. І навіть так вирішили, що буде Павло, все. А потім він вирішив, що він буде Іваном. Народився з 6 на 7 вночі. Навіть розіслала всім смски, що в нас є хлопчик і звати його Павлик. А потім чоловік зателефонував і каже: знаєш, ну все-таки ж він сам вибрав собі ім'я. Давай якось, ну це смска ще нічого не значить. Давай хай буде Ваня. Ну, вирішили, що Ваня. Купальську ніч родина навіть не шукає папороть. Мама хлопчика Галина каже, що їхня квітка – це Іванко, уже розцвіла. А от у селі Лука, що на Київщині, шукали магічну квітку. Для гостей організували справжнє купальське свято із конкурсами, піснями і танцями. На купальський захід місцева громада запросила і кандидата в народні депутати від партії «Слуга народу» по виборчому округу номер 95. Олександр Горубець привітав усіх гостей зі святом. Міра вам і вашим сім'ям. Всіх бажаючих познайомитись, поспілкуватись, запрошую до нашого куточка. Свято у нас! Для гостей виступив народний колектив «Червона калина». Ансамбль 33 роки тому створила Надія Лабунська. Жінка розповідає, що пісні передавалися від їхніх матерів та бабусь. Наразі в колективі лише 6 учасниць. Попри це, у 2017 році пісенну спадщину фольклорного колективу внесли до Національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Адже в репертуарі «Червоної калини», окрім обрядових, ще понад 350 пісень. Обряд Івана Купала ми взяли від наших матерів. Розказували мені, як вони під час війни святкували це свято, коли тут були німці. Вони брали дозвіл у старости, йшли до річки і святкували це Купала. І ми, от мені кажеться, що ми самі перші його почали, відновили. Івана Купала у селі Лука святкують не вперше. Над організацією свята працювала ціла група людей, місцеві активісти, розповідає організаторка. До концертної програми долучились місцеві танцювальні та народні аматорські колективи. Окрім автентичних традицій, пускання вінків у річку, встановлення деревця морена та запалення вогнища доповнили святкування сучасними забавами. Найяскравішим моментом буде це вогняне шоу, фаєр-шоу, як його можна називати, запалення вогнища та дискотека холі-паті. Я думаю, всі знають, що таке холі. Це в Індії святкують День радості, закидаються красками, фарбами різнокольоровими, і в нас сьогодні це буде. Гуляти будемо до самого ранку. Веселе святкування з дотриманням автентичних традицій залишило незабутні емоції у гостей. Враженнями поділився і Олександр Горобець. Зауважує, такі свята необхідні, адже вони об'єднують українців. Вони об'єднують, огуртують наших людей, це дуже правильно і необхідно для того, щоб нація наша крепла і була єдиною перед всіми тими загрозами, економічними і всіми іншими. Гуртувалися і українці єдині від заходу до сходу. Попри те, що свято було в розпалі, місцеві громади звернулися до Олександра Горобця зі своїми проблемами. У всіх одні й ті ж питання, які турбують жителів 95-го виборчого округу, розповів кандидат у народні депутати. Ми обов'язково приїдемо, ще додатково з ними поспілкуємося, почуємо їх про ті їхні проблеми, які безпосередньо турбують і цікавлять сільські громади, територіальні громади даних сіл. Тим, кому не вдалося поспілкуватися з Олександром Горобцем, можуть звернутися до нього через соціальні мережі. У нас додатково зроблено сторінка моя особиста, сторінка офіційна моя як політика, організований нашою партією сайт, мій персональний. Я його обов'язково читаю і всім відповідаю. Ірина Ніколенко, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Цього року студенти матики в рамках єдиного державного кваліфікаційного іспиту мають складати екзамен з основ медицини за міжнародними стандартами. Що означатимуть подібні нововведення в освітній програмі та чи готові до них майбутні лікарі, дізнавались наші журналісти. Відтепер третьокурсники медичних вишів складатимуть міжнародний іспит з основ медицини. Та деякі студенти виступили проти подібних нововведень. У багатьох містах пройшли масові протести. Дехто принципово відмовився складати цей предмет та навіть не з'явився на іспит. Все, що я чую від студентів,
які зараз дають айфон, те, що вони дуже недовольні. Але от я особисто вважаю, що це недовольство, воно йде від того, що вони просто дуже переживають, і від невизначеності, тому що ніхто толком не сказав, який має бути прохідний рівень, який, чи взагалі він враховується і так далі. Наскільки серйозний цей іспит. Євгенія щойно закінчила другий курс. Каже, що уже починає хвилюватися через введення нового іспиту. Навіть не знаю, як готуватися, тому що, в принципі, в нас немає ні баз, нічого. І від третього курсу, який зараз перейшов на четвертий, чула тільки негативні отзиви через те, що, в принципі, ми не підготовлені до цих тестів, тому що вони складаються по програмі іншої країни. Чула навіть приклади цих тестів, і дійсно, такого ми не зустрічали в нашій програмі. Незважаючи на певні відмінності у навчальній програмі європейських та українських студентів, іспит не планують скасовувати. Держава, уряд, міністерство, команда міністерства – Вона встановлює певну планку, певний стандарт і контролюємо його виконання. Ми кажемо університетам, ми кажемо в суспільстві, ось той стандарт, ось так має виглядати сучасний лікар. І задача університету, роль університету – зробити так, щоб майбутній лікар, сьогодні студент, опанував ці навички і здобув ці знання. Майбутні медики іспит складали у веб-форматі. За 4 години третьокурсники мали відповісти на 160 запитань. Під час проходження тесту студенти могли користуватися калькулятором та лабораторними показниками, які були встановлені в комп'ютерну програму. У мене особисто не було жодних проблем із комп'ютером, але мені розказували мої одногрупники, що в них також була така проблема, що не могли банально запустити людей, запустити програму через те, що був збій в системі. І сиділи годину-півтори. Впровадження iPhone допоможе отримати дійсно кваліфікованого та підготовленого лікаря, запевняють у Міністерстві охорони здоров'я. Це є оцінка базових медичних знань – анатомії, фізіології, фармакології, патології. Це базові засадничі речі в медицині. І даний іспит лише протестував якість підготовки. Загалом студенти підтримують подібні нововведення, однак зауважують, що необхідно вносити зміни до нинішньої навчальної програми відповідно до міжнародних стандартів. Підтримую, але якщо це вводити поступово, тобто вводити до нас якусь нову інформацію, якусь нову програму і цей тест, і через якусь кількість років вони так, що ось вам тест, але робіть, що хочете. У нас зовсім різні системи викладання, тобто у американців це горизонтальна система викладання, де вивчається кожен окремий предмет, як з базової, так і з клінічної сторони. Ми вивчаємо 3 роки базові дисципліни без поглиблення у клініку, а вже наступні 3 роки, тобто 4, 5, 6 курс, уже безпосередньо йде клінічні дисципліни. Результати міжнародного іспиту стануть відомі за місяць. Тож, якими вони будуть і чи призведуть до змін у навчальній програмі студентів-медиків, побачимо згодом. Катерина Колосова, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». Однакові прізвища та навіть ініціали – так звані кандидати-двійники або кандидати-клони. Це одна з найпопулярніших політтехнологій в виборчий період. Наразі ЦВК оприлюднило дані, за якими чи не на кожному окрузі зустрічаються одноіменні кандидати. Тому Олександр Горобець, який балотується від партії «Слуга народу» по 95-му виборчому окрузі, вирішив боротися з клонами в виборчих списках. Тож, хто такі двійники кандидатів та для чого вони потрібні, розбирались наші журналісти. Вибори – найбільш активний період використання різноманітних політтехнологій. Найпростіший та найзаконніший спосіб відібрати голоси у відомого політика – створити його клона. Тобто це особа з однаковим прізвищем, а іноді ім'ям та по-батькові. До прикладу, така ситуація сталася із кандидатом у парламент від партії «Слуга народу» Олександром Горобцем. Порушення Горобець Дмитра, який є... Перш за все, має таке саме прізвище, як Горобець у Олександра. Він ще є віце-президентом благодійного фонду «Слуга народу». Але за моніторингом на відкритих джерел ми з'ясували, що така особа не є фактично віце-президентом благодійного фонду. Тому кандидат вирішив подати заяву у поліцію, аби так званого відбирача голосів притягнули до відповідальності та провели розслідування. Ми хотіли б подати заяву щодо порушення
виборчого процесу. Нас попросили трохи зачекати, а пізніше вийшов працівник карного розшуку, який і прийняв дану заяву проти двійника Дмитра Горобця. Я Василій Вадим Володимирович, уповноважена особа, кандидати у народні депутати Горобець Олександр. Так. Я хотів би... Я зрозумів, що у вас заява, я хочу ознайомитись з нею, можна? Будь ласка, звичайно. Довірна особа Олександра Горобця вважає, що це була спеціально спланована політтехнологія, аби відібрати голоси у справжнього кандидата. Тобто, очікуючи на те, що виборці через неуважність або вади зору могли би просто не помітити різні ініціали у двох різних кандидатів. На мою думку, це реальна особа з реальним прізвищем, але застосовано на 95-му окрузі як передвиборча технологія для відтягування голосів у кандидата, який має реальні шанси на перемогу. То, що притягнуть псевдокандидата до відповідальності, дізнаємося уже згодом. Анастасія Кошуба, Володимир Лисов, новини «Правда тут». Нецензурна лайка в ефірі грузинського мовника, адресована Путіну. Чому капітан збірної Аргентини з футболу несподівано відмовився від здобутих медалей? А також про нову владу біля керма Греції поговоримо в продовженні підсумків понеділка. На «Правда тут». Ведучий авторської програми на грузинському телеканалі «Руставі-2» Георгій Габунія російською мовою звернувся до президента Росії Володимира Путіна. Текст звернення складався переважно з нецензурних і грубих висловлювань не тільки щодо російського лідера, але й його батьків. Вовочка, к***ка ти підзаборна, к***ка ти собачий, к***ка ти моржовая. На нашей красивой земле нет места такому убогому созданию, такому уроду, как ты. Ты вонючий оккупант. Пошел ты, Володя. Иди вместе со своими рабами. Генеральний директор телекомпанії «Руставі-2» Ніка Гварамія засудив нецензурну лайку в авторській програмі «Габуні». Зауважив, що подібна лайка в ефірі неприпустима. Він вибачився перед загалом, втім вибачатись перед Путіним за сказане в ефірі він не збирається. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі також опублікувала заяву, яка засудила випуск програми на телеканалі «Руставі-2». Глава держави зазначила, що ведучий своїми словами завдав шкоди національним інтересам Грузії і підтримала решта політиків. Футболісти збірної Аргентини вп'яте в історії завоювали бронзові нагороди Кубка Америки, здобувши перемогу в матчі за третє місце в Сан-Паулу. Команду Чилі аргентинці обіграли з рахунком 2-1. Вже до 20-ї хвилини зустрічі аргентинці двічі скористались проблемами в обороні суперників, розрізавши її схожими вертикальними передачами по центру. Поза тим, матч відзначився і гучним скандалом. Капітан аргентинської збірної Ліонель Мессі відмовився отримувати медалі в знак протесту проти необ'єктивного, на його думку, суддівства як в цій зустрічі, так і на турнірі загалом. На 37-й хвилині Мессі після сутички з Гаррі Меделем був видалений з поля разом з чилійцем. Аргентинський лідер звинуватив Американську конфедерацію футболу в корупції, заявивши, що його партнери заслуговували більшого, але їм не дозволили зіграти в фіналі. Новий прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс прийняв присягу і офіційно вступив на посаду. Перемогу його партії «Нова демократія» прихильники називають історичною. На дострокових парламентських виборах рух Міцотакіса отримав майже 40% голосів, а за грецькими законами переможцю дістається додатково 50 мандатів. Так що «Нова демократія» отримала абсолютну більшість – 158 місць із 300. Міцотакіс обіцяє прискорити економічне зростання Греції, задля цього планує знизити податки, приватизувати низку державних послуг. Крім того, він збирається провести з Євросоюзом переговори про зміну цільових бюджетних показників, щоб залучити іноземні інвестиції. Тим часом Алексіс Ціпрас, який напередодні визнав свою поразку, заявив, що віддає країну в кращому стані, ніж прийняв. Як лідер опозиції, Ціпрас обіцяє стежити за тим, щоб усі досягнення не були знівельовані. Які події сколихнули інші країни світу сьогодні? Дивимось разом. В Індії сталася трагічна дорожньо-транспортна пригода. Автобус злетів з дороги і впав у водоканал. В результаті інциденту загинули щонайменше 29 людей, ще декілька отримали травми різного ступеня тяжкості. Подія трапилася на швидкісному шосе в індійському місті Агра. Відомо, що водій автобуса не зміг впоратися з керуванням. Варто відзначити, що в транспорті на момент ДТП перебували 40 пасажирів. Наразі правоохоронці встановлюють всі подробиці інциденту.
У Німеччині поблизу міста Ліхтенау перекинувся пасажирський автобус. В результаті інциденту травмувалися 40 осіб. Подія сталася на шосе А44. Як повідомили правоохоронці, водій не впорався з керуванням, в результаті чого автобус перекинувся. Важкі поранення отримали 10 осіб, в тому числі двоє водіїв автобуса. Причина, по якій водій втратив контроль, наразі невідома. Деталі інциденту з'ясовуються. У Гонконзі близько 230 тисяч осіб взяли участь у мітингу проти поправок до закону про екстрадицію. Демонстранти вийшли на вулицю в туристичному районі Шим-Ша-Цуй. Мітингувальники вимагали відпустити всіх затриманих учасників попередніх акцій і відмовитися від розгляду законопроекту, мета якого – налагодити механізм видачі з Гонконгу в материковий Китай осіб, які перебувають у розшуку або підозрюваних в порушенні законів Китайської Народної Республіки. Хоча демонстрація носила мирний характер, правоохоронці затримали близько 300 осіб, які відмовилися розходитися по домівках. Колишній суддя суду Європейського Союзу Ейлс Левіс офіційно вступив в понеділок на посаду президента Латвії. Він приніс присягу перед Сеймом, який в кінці травня обрав його на посаду. Ейлс Левіс зауважив, що вся його діяльність буде присвячена благу народу Латвії. Пообіцяв дотримуватися Конституції і законів держави. Після присяги в Сеймі почалася церемонія нагородження нового президента державними нагородами Латвії. Потім Левіс поклав квіти до пам'ятника першому президенту Латвії Янісу Чаксту на лісовому кладовищі та до головного монументу країни пам'ятника свободи. Його обрали на пост глави держави 29 квітня відкритим голосуванням парламентаріїв. Його кандидатуру підтримали 61 депутат зі 100. Левіса на цю посаду висунули партії правлячої коаліції Латвії. З понеділка в Амстердамі розпочинається реставрація найвідомішої картини Рембрандта «Нічна варта». Процес буде відбуватися публічно за склом. Це спеціально сконструйована прозора кімната, щоб усі охочі відвідувачі музею могли стежити за роботою. Починаючи з 17:00 за місцевим часом в Інстаграм через онлайн-чат можна поставити питання команді, яка працює з картиною, та дізнатися більше інформації про саме дослідження та реставрацію. Вперше з 2013 року картину вагою 337 кілограм зняли зі стіни. Над реставрацією картини буде працювати 12 фахівців упродовж 10 місяців. За словами директора музею Тако Дібіц, цей процес стане найграндіознішим і найбільшим проєктом із дослідження в історії музею. Востаннє реставрація картини відбувалася майже 40 років тому, після того, як один з відвідувачів музею порізав полотно ножем. На Київщині вже вкотре зібрали чимало футбольних фанатів. Вони прийшли вболівати за рідну команду «Городок», яка цього разу змагалася із футбольним клубом «Колос». А перед матчем ще зовсім юні гравці мали змогу позмагатися із дорослими та навіть зірковими футболістами. На матч завітали наші журналісти, тож як пройшла гра? Дивіться далі в сюжеті. У Василькові пройшов футбольний матч між командами «Городок» та «Колос». Подивитися на гру завітав і юний Максимко. Він розповів, що займається цим видом спорту із раннього дитинства і не пропускає жодного матчу. Я сам граю в футбол, в мене багато знайомих. Ну і так взагалі, це цікава гра. Мені між школами гуляємо, в дворі. Привик я з дитинства гуляти в футбол. Майже упродовж цього дня Максим спостерігав за грою старших та досвідчених гравців. Каже, у них є чому повчитися. Ну, як вони швидко передвигаються і тактики роблять. Не уступають, м'яч двигаються. Головне, що вони швидко роблять в пас. А ще юні футболісти мали змогу не просто подивитися, а навіть зіграти у справжній футбол із дорослими та досвідченими гравцями. Сергій Дрон вважає, що дітей ще з ранніх років потрібно привчати до спорту і виховувати у них сильний характер. Дуже важливо займатися спортом, по можливості з дитинства, тому що це і об'єднує людей, і здоровий дух, можливість розуміти, що таке команда, відчуття програшу і перемоги. Також додає, дитяча гра була більш простішою. Однак юні футболісти все одно старалися та грали наповну. Ну, з дітьми тут по принципу головне участь, тому ми отримали задоволення. Було ще кілька відомих футболістів з нами. Ми класно пограли, до речі, там бойова нічия. На матч завітали і зіркові футболісти. Динамівець Олександр Алієв прийшов на поле, аби також позмагатися зі ще зовсім юними гравцями, поділитися та передати власний досвід. На такі мероприятия ми звиваємося тільки за, тому що така команда у нас «Звезди українського футболу», і ми завжди їздимо по всій Україні, робимо для людей праздник, і тим більше для дітей. А тим, хто лише починає свій шлях до футбольних висот, Олександр побажав у першу чергу ніколи не здаватися. Каже, усе приходить з важкою працею та досвідом. Щоб вони стремились, буде щось не получатися,
будет где-то, чтобы они не останавливались, а шли дальше и, как говорится, через свой пот, труд добивались больших положительных успехов, становились профессиональными футболистами. Вот это самое главное. И самое главное еще здоровье. Анастасія Кошуба, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут. А на Київщині встановили рекорд України з мотокросу. Сотні учасників рок-фестивалю, які організували за підтримки кандидата в народні депутати Лариси Іллєнко, по 94-му округу стали очевидцями встановлення рекордного стрибку в довжину. Виконав його мотофрістайлер Сергій Гусак. Йому вдалося стрибнути з трампліну на відстань 53 метри. Захоплюватись таким видом спорту почав ще в дитинстві. Спочатку їздив на звичайному мопеді. Сергій зізнається, що мотокрос є сенсом його життя, тож намагається популяризувати та розвивати цей вид спорту в Україні. Саме тому і наважився встановити рекорд, чим і привернути увагу людей до мотокросу. Я, чесно говоря, не знаю, якби до цього був рекорд. І такої задачі ставити іменно рекорд в длину, мабуть, не було. Було просто як показательне виступлення, ну і так совпало, що це і рекорд. А в Запоріжжі відбувся масовий заплив через Дніпро. 500 плавців змагали за першість. Вони повинні були переплисти з одного берега на інший, здолавши відстань в 1 кілометр. Хто отримав перемогу, дізнаєтесь уже за мить. Ось так 500 плавців стартували, аби підкорити Дніпро. Попереду діючі кандидати та майстри спорту, а позаду – аматори, для яких головне не перемога, а участь. Бо виросли на Дніпрі, плавають хоч і не швидко, зате впевнено. Я привик к Дніпру. В принципі, якби всю життя плаваю в Дніпрі. Не знаю, мені кайфово. І ріка – це супер. Ну, течення плюс пресна вода, тяжелее держатися на воді. Задля безпеки учасники плавуть із надувними буйками на поясі. Також їх супроводжують рятувальники. Учасникам доводиться добряче поштовхатися між собою, поки сильніші вийдуть вперед. Стільки людей, ти хочеш проплити, а неможливо, тому що дуже багато людей. Особливо на перші 300 метрів постійно йде боротьба. Кілометри, це, звісно, мощно, але ми проділи. Перший раз ми з Мелітополя, перший раз проплили таке розстояння. З берега плавців підтримують глядачі. Для того, чтобы хотя бы в воду зайти, уже надо себя пересилить, в моем случае. А так, да, на самом деле это очень круто. Ребята, вы просто красавцы, молодцы. Львов, Івано-Франковск, Киев, Николаев, Одесса, Мариуполь. Практически вся Украина представлена. У нас есть участники из России, у нас есть участники из Белоруссии и, если не изменяет память, из Молдавии. Кілометр через Дніпро найшвидше подолали плавці-професіонали. Криворіжець Володимир Вороньков та запоріжанка Надія Іванова. А от інші учасники доплили з берега на берег і були щасливі від того, що це їм вдалося. Новини «Правда» тут. І з дружиною на шиї. Подружня пара з Литви завоювала титул чемпіонів світу в перегонах, де чоловік із дружиною на плечах має здолати якомога швидше смугу з низкою перешкод. Незвичайні для широкої публіки, але популярні у вузьких колах змагання пройшли в фінському місті Санкоярві. Вітауас і Неринга Кікляускас беруть золото вже другий рік поспіль. Подружжя подолало смугу перешкод довжиною в 253,5 метри за 1 хвилину 6 секунд. Вони всього на 0,1 секунди випередили шестиразового чемпіона світу фіна Таїсто М'єтінена з його новою партнеркою Каті Ковані. На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякую, що були з нами. Побачимося в цій студії завтра зранку. На все добре.